Понад 18 тисяч гривень виручили волонтери самооборони Майдану на благодійному ярмарку. Все, що протягом місяця виготовляли власними руками, викликало справжній ажіотаж серед тернополян та гостей обласного центру. Купували солодощі та писанки і наші колеги. Завдяки активності тернополян, волонтерам майже повністю вдалося погасити борг за машину, яку придбали за чесне слово і яка вже служить нашим бійцям в зоні АТО. Воно вже навіть придбане і воно вже навіть воює, це автомобіль, за який ми винні кошти, і треба заробити їх і віддати людині, яка нам повірила і дала в борг, можна сказати. Це який автомобіль? Це, наскільки я пам'ятаю, напівпасажирський бусик. Він вже, напевно, місяця півтора воює в зоні АТО, воює успішно, але він ще досі не проплачений, тому мусимо працювати. Чи не найперші покупці на благодійному ярмарку сім'я переселенців з Донбасу? Чоловік з дружиною спеціально прийшли сюди, аби долучитись до підтримки української армії. Ми вже придбали. А що придбали? Два колії вже придбали для своїх дівчаток. А можна показати? Так. Нам дуже сподобається все з калиною, бо ми знаємо, що це. Ой, які красиві, це ручна робота, ви знаєте, так? Так. Ось, дивіться. Це донькам своїм? Це донькам. Вже понад рік чоловік з дружиною та двома доньками живуть у нашому місті. І щодня не втомлюються дякувати тернополянам за гостину та турботу. Дуже гарне місто, дуже гарні люди. І нам просто повезло. Більше місяця волонтери готувались до ярмарки. Розфарбовували писанки, вишивали великодні рушники, майстрували святкові прикраси, стрічки та віночки. В останню ніч пекли пряники, паски, солодкі кекси та медівники. Ціни тут помірні, багато речей віддають за скільки дасте. Тож менш ніж за півгодини біля ядки з волонтерським хендмейдом утворилися великі черги. Ось така, наприклад, заколочка 20 гривень коштує. Великодній рушничок нас цікавить, я думаю, що багато тернополян десь шукають до свят. Рушничок вишитий бісером повністю і оздоблений 500 гривень. Пряники медово-імбирні 35 гривень є або два менших, або одне велике яйце. Що найчастіше купують наразі? Наразі найчастіше це пряники, звичайно ж, і писанки. Посмакувати чи на подарунок? Медові великодні пряники придбали і ми. Ось такі пряники придбали сьогодні на благодійному ярмарку. Долучайтеся і ви. Без сумніву, найоригінальнішим товаром на розпродажі був ось цей красунчик Шуберт. Тактичну черепаху принесли на ярмарок знайомі волонтерів. За скільки продати Шуберта, самооборонівці не знають. Ціну встановили, хто скільки дасть. Ну, її звуть Шуберт, як каску. Це тактична черепаха. Скільки плануєте виручити за неї? Скільки люди дадуть? Подібні ярмарки планують організувати наступними вихідними, а у будні придбати писанки, пряники та вироби хендмейду можна у штабі самооборони Майдану, що на Грушевського 1. Та можливість придбати черепаху Шуберта ви вже прогавили.